Майже 2000 авіарейсів скасували у США. Польоти відміняють через сніговий шторм, що насувається на східне узбережжя країни. Завтра з аеропортів Нью-Йорка, Бостона, Нью-Арка та Філадельфії не вилетить жоден літак компанії United Airlines. Інші перевізники також обмежують польоти. Раніше влада Нью-Йорку попередила, найближчими днями в регіоні випаде майже метр снігу. У зоні негоди опиняться близько 30 мільйонів людей. Мер Нью-Йорка просить жителів не виходити з дому і приготуватися до ударів стихії. Дехто вже почав скуповувати їжу, воду та інші речі першої необхідності.